Невідомі підпалили автівку одеського краєзнавця Олександра Бабіча. Пожежа трапилася поряд з домівкою одесита. Крім того, постраждав дах над ганком. Існувала ймовірність, що вогонь розповсюдиться і на будівлю. Але рятувальники приїхали за 8 хвилин та загасили полум'я. Самого Бабіча в цей час вдома не було. Краєзнавець пов'язує підпал зі своєю громадською діяльністю. Він активно виступає проти хаотичної забудови міста. Мовляв, особистих чи бізнес-конфліктів в нього давно не було. На місце викликали правоохоронців, триває слідство. Сьогодні правоохоронці отримали акт технічної експертизи від Державної служби надзвичайних ситуацій, де сказано, що в цій пожежі є ознаки підпалу, і за цим фактом відкрито кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого частиною 2 статті 294, і це умисне пошкодження майна шляхом підпалу.